Сьогодні у Луцьку завершили ремонт 4 ліфтів, розповів начальник департаменту ЖКГ Микола Осіюк. Каже, вони працювали у будинку за адресою Шотаро-Ставелі, 10. Ще 3 підйомники перебувають у ремонті. Роботи оплачують мешканці та міська рада. Вартість різна, залежить від поломки. По фінансуванню 40 на 60, тобто 60% дає місто, 40% дають мешканці. Скарги на неналежну роботу ліфтів реєструють у Луцькому ЦНАПі, говорить керівничка департаменту Лариса Карпяк, озвучує дані за останній місяць. Надійшло 1700. Лишень 10 звернень, що стосувалися роботи ліфтів. Серед адрес, за якими скаржилися на роботу ліфтів, Соборності 8, говорить Лариса Карпяк. Жителька багатоповерхівки, яка тут розташована, Людмила розповідає, у першому під'їзді ліфт працює через раз. Часом от нажимаєте, воно не контактує і не завозить. Оце все із-за цієї панелі регулювання. На бульварі Дружби народів 3 у третьому під'їзді живе Тетяна. Каже, скаржилися на роботу ліфта. Аби його відремонтувати, почали збирати гроші, але справу не довели до кінця. Говорить, нині боїться їздити ліфтом, на третій поверх ходить пішки. Він як їде тут, то труситься, як має обламатися. Страшно на такому їздити? Я на ньому не їжджу, я на третьому ж. Зі слів Миколи Осіюка, у Луцьку до кінця року планують обстежити 50 ліфтів. У місті їх орієнтовно 1000. Торік, говорить, відремонтували 56 підйомників. Керівник Волинліфт Андрій Ткачук каже, термін експлуатації підйомника 25 років. Більше 50% ліфтів у Луцьку вже відпрацювали цей термін. Говорить, коли спливає термін, то ліфт обстежують і продовжують термін служби на певний період або ремонтують залежно від стану. Вадим Панафідін, Петро Подієвський, Суспільне новини, Луцьк.